рослинного, тваринного світу і людини. Вся рослинність досягає свого апогею. Все нестримно росте, розцвітає, множиться і радіє життю. Це купальські дні. Настає день, коли завершується панування весняного сонця ярила, і наступає день літнього сонцестояння, народження літнього сонця купала. І так було спокон віків, і до людини, і далі. На купала славили люди найважливішу властивість живого – плодючість, родючість. Тому й зображають купалу з відповідними ознаками, що символізують чоловічий початок та запліднюючу силу. Плодючість забезпечує вічність життя. Це усвідомлювали ще наші пращури. Це розуміємо і ми сьогодні. Ідеї народних свят і обрядів дали можливість етносам зберегтись, вижити, розвинутись, дожити до нинішнього часу і зберегти довкілля, жити в гармонії зі світом. Тож поринемо і ми у вир купальського свята, відчуємо єдність з природою, пізнаємо ідеї наших пращурів. Дійство починається. А дійство починалося ще засвітла, коли молоді хлопці, взявши воза, виконуючи роль коней, починали очищати селище від усього непотрібу, що могло згоріти чи згнити. Але їм допомагали в цьому дівчата. Дайте хлопцям рішення.